Щойно в Сполучених Штатах завершилися скандальні дебати між Дональдом Трампом і Камалою Харріс, як в нашому ліцеї 23 кадетський корпус імені Володимира Великого спалахнуло не менш драматичне протистояння між кандидатами у президенти учнівського самоврядування. В цьому році почесну посаду виборюють Артем Грицаєнко, кадет 11 А-класу, Софія Шиян, паняночка 10 А-класу, та Артемій Оніщенко, кадет 9 Б-класу. Своїх кандидатів прийшли підтримати представники учнівського самоврядування з усього ліцею. Також на захід прибули почесні гості – представники Київської міської молодіжної ради на чолі з головою ради Деміром Рахматуліним, колишнім кадетом нашого ліцею. Спочатку кандидати представили свої програми, у яких докладно розповіли, що саме вони планують змінити, що започаткувати, які заходи провести. Першою виступила паняночка 10 А-класу Софія Шиян. Потім до слова запросили кадета 9 Б-класу Артемія Оніщенко. Останнім свою програму представив кадет випускного 11 А-класу Артем Грицаєнко. Це були справжні дебати, тому що кожному з кандидатів в президенти опонували як їхні суперники, так і представники ліцейного самоврядування. У класі вирували справжні пристрасті, а деякі питання від товаришів були дійсно гострими. Ти сказав, що якщо ви виберете мене, то те, що я там запланував собі, точно буде. Що саме ти хочеш змінити у військовій підготовці? Я разом з ним співпрацюю над проєктом з оновленого курсу військово-патріотичної підготовки, який включає себе перше виїзди на полігон, тактична медицина, нормативно-правова база, ряд інших заходів. Приємно, що у дебатах взяли активну участь наші гості – представники Київської міської молодіжної ради. Захід пройшов нестандартно, захоплююче. Це був дієвий урок демократії, коли будь-які питання можна вирішити відкрито, прозоро і знайти спільну мову у, здавалося б, проблемних питаннях. Зараз ми з нетерпінням будемо очікувати на голосування. А відтак інтрига зберігається. І нехай переможе найкращий. Ким ти є?